вересня на ЧАЕС стартувала навчальна програма підвищення кваліфікації з радіаційної безпеки для спеціалістів зі США. Програма організована цехом радіаційної безпеки ЧАЕС, фондом «Чистого майбутнього» та компанія Technical Resources Group. Протягом 5 днів спеціалісти зі США будуть проходити польові навчання з радіаційної безпеки на майданчику ЧАЕС та у зоні відчуження. Завданням першого дня програми була радіаційна розвідка місцевості поблизу градирень 5-6 блоків ЧАЕС. Спеціалісти зі США виконають подібні завдання у головному корпусі станції, на об'єкті укриття, під аркою нового безпечного конфайнмента та у місті Прип'ять. Навчальна програма курсів підвищення кваліфікації з радіаційної безпеки повністю спрямована на застосування знань та досвіду тут, на Чорнобильській атомній електростанції. Її розроблено у співробітництві з цехом радіаційної безпеки, і вона дає нам можливість обмінюватися знаннями та досвідом з людьми, що працюють у цій галузі по всьому світу. Одна з переваг цієї програми – це те, що вона об'єднує людей, які мають десятиріччя досвіду, та студентів-випускників університетів, що отримують кваліфікацію для роботи в сфері експлуатації реакторів, аварійного реагування та поводження з небезпечними матеріалами. Дехто з учасників програми має понад 20 років досвіду роботи, пов'язаної з Міністерством енергетики, працюючи на об'єктах переробки гексафториду урану та протипожежній службі. Мета програми – допомогти їм отримати досвід в реальній обстановці, який вони зможуть перенести в свої власні організації та промислові сфери, щоб підвищити рівень безпеки експлуатації ядерних об'єктів по всьому світу. And I think that we would like to...